Вітаю, це «Укрлайв» з Людмилою Немирою. Наші ефіри тривають. Ми дуже раді, що сьогодні з нами на зв'язку Олексій Мустафін, історик, якого ми дуже раді бачити. Олексію, вітаю і дякую, що ви сьогодні з нами. Олексію, от темою нашої сьогоднішньої розмови буде ваша стаття в «Історичній правді», яка називається досить так ігриво, я би так сказала. «Театр комуністичних Карабасів. Довірливі і не дуже західні інтелектуали в ролі золотого ключика Москви». Я прочитала дуже уважно цю статтю. І якщо от нашим глядачам, да, дуже так коротко сказати, про що це, то це про те, як Москва використовувала європейських інтелектуалів задля своїх цілей. І в цьому сенсі ця тема взагалі у нас якось вона ніколи не обговорювалась, ніхто не дивився на неї саме під таким кутом. І тому, якщо можна, давайте про це поговоримо. Як же так склалося, що Росії це вдавалося багато віків, багато сторіч, да? Але ж з іншого боку, мені здається, що Росія і сьогодні продовжує використовувати ті ж самі схеми. Тобто вони напрацьовані ще, я не знаю, там, 100 років тому, 200 років тому. Ну, власне, абсолютно. В цьому і головна проблема, що ці рецепти, які використовували в минулому сторіччі, використовували нібито зовсім інші люди, вони продовжують працювати і зараз, їх продовжують використовувати. Ну, якщо, власне, говорити, то це почалося навіть не 200 років тому, а набагато раніше. Власне, росіяни дуже люблять розповідати, що в них... Петро І – це такий, знаєте, людина-оркестр. Він все започаткував, там, Новий рік, що там, гоління борід, флот, армію, все, все що завгодно. Ну і власне, я коли от розбирався з темою, так би мовити, заглиблювався в неї, і дуже часто зустрічав, що він був і винахідником російського, так би мовити, піару. Піару як всередині країни, так і назовні. Що от саме завдяки Петру і його зусиллями Європа і Захід, і світ загалом почали говорити про Росію. Бо до того це була якась, знаєте, загумінкова країна, і на неї так великої уваги не звертали. Хоча, якщо послухати нинішніх очільників Росії, зокрема, там, міністра їхніх закордонних справ, та й, власне, самого Путіна, вони розповідають, що там русофобія Заходу з'явилася там з 16-го століття, здається. Ну, там згадують Герберштайна, часи Івана Грозного і так далі. Але, значить, ключовою взагалі, ключовим моментом все-таки вважається Петро І, так звана Петровська доба. Але якщо так передивитися, то, знаєте, це... Просто так вийшло, що він був першим за ліком, не тільки як Петро, а й взагалі як за ліком російських володарів, які взагалі залишили хоча б на час свою країну, перебуваючи, так би мовити, на посаді, чи перебуваючи в статусі монарха. Були, звичайно, до цього російські володарі, одиничніші володарі, які... перебував за кордоном, але до того, як він зійшов на престол, це так званий Лжедмитрій, тому що він все-таки з наших країв вирушив до Москви завойовувати, скажімо, корону, і можна сказати, що він теж був за кордоном. Але всі інші взагалі не залишали ніколи меж Росії. З іншого боку, це було багато в чому вимушений крок, так би мовити, бо Петро знаходився в такому стані, що йому треба було зміцнювати владу всередині країни. Ми пам'ятаємо там ці стрілецькі бунти, Софія Олексіївна і все інше. А з іншого боку, йому потрібні були союзники. Він воював і з Туреччиною, і Швецію, і тому він от влаштував це велике посольство, яке вирушило до Європи, і в складі цього посольства перебував і сам цар, ну, нібито інкогніто, під чужим іменем, але, так би мовити, всі, хто його зустрічав, всі розуміли, що це цар, і з ним спілкувалися як з царем. Але якщо казати про такий, знаєте, піар, то
Насправді, коли це посольство було в Європі, то я б не сказав, що Петро займався піаром, тим більше, що в нього був якийсь план там поширення відомостей про Росію чи популяризації Росії. Він був людиною досить прагматичною, зустрічався там і в перемовини з королями, з державними діячами, відвідував промислові підприємства, фабрики, там корабельні. Ми знаємо навіть цю історію. Всі ж ми в радянські часи ще в школі були і там розповідали про те, що він був Теслою на спочатку в Голландії, потім він знайомився, як будують кораблі в Англії. І тобто він це був чисто прагматичний підхід, бо йому були потрібні кораблі, йому були потрібні гармати для війни. І з, так мовити, інтелектуалами він не спілкувався. Це єдина діячка культури, з якою він провів досить багато часу відносно. Це була Летиція Крос. Вона була співачкою, але, ну, звичайно, його цікавили там не співи, а він її, так мовити, використовував як таку дружину на час. Скажімо, назвемо це так. І заплатив їй, врешті, навіть там 500 фунтів, але вона сказала, що нібито розраховувала на більше, але він сказав, що вона, кажуть, і на це не зробила. І на цьому вони розсталися. І до чого це призвело, що на Росію не звертало увагу в Європі, і ніякого піару не було. І навіть Лейбніц Готфрід, з яким він зустрічався під час цього невеликого посольства, щоправда, недовго, на відміну від Крос, він відверто бажав перемоги у війні Карла XII. І там таке було бажання, щоб він загнав Росію в глибини Азії. І, звичайно, після того вже Петро зробив, так мовити, висновки і зайнявся піаром. Особливо це було вже після Полтави, коли була така спеціальна навіть інформаційна кампанія проведена в Європі, там памфлети і все інше, щоб трактування подій відбувалося саме як це вигідно Росії, а не Швеції. І друга поїздка, це вже після Полтави, яка була до Європи, тут він зовсім по-іншому ставився, і він відвідував там, спілкувався з діячами відповідними науковими, культурними, відвідував академію, зокрема французьку в Парижі. І от, так мовити, він змінив своє ставлення до цього вимушено. І той же самий Лейбніц отримав від нього титул, ну там ранг певний, в Росії була табель про ранги, і він йому призначив пенсію там у 2000 гульденів. І, знаєте, сталося диво, Лейбніц почав розповідати, який Петро реформатор, як він змінює Росію, взагалі чудова людина. Тому, якщо казати, що Петро щось винайшов, то він винайшов саме цей рецепт спілкування з європейськими, ну і загалом з західними інтелектуалами. Рецепт складається з двох частин. Перше – платити. І друге, дуже важливе насправді, це намагатися відповідати прагненням цих інтелектуалів. От Лейбніц, у нього була така ідея фікс створення так званої регулярної держави. Тобто держави, де все правильно організовано, він навіть порівнював це з такою державою-годинником, який працює як годинник. От Петро йому, окрім того, що він пообіцяв йому пенсію, хоча він, до речі, повністю не сплатив, ну, мабуть, як скрозь так не напрацював. Але, тим не менше, він призначив йому пенсію і водночас теж демонстрував, що він хоче. Він шанує Лейбніца, він хоче збудувати Росію саме за рецептами Лейбніца. Ну, звичайно, вийшло там, щоб російська держава працювала як годинник, такого не буває. От, але, знову-таки, він зробив все, щоб Лейбніцу це подобалося, і Лейбніц вважав, що він навчає Петра, як правильно себе поводити. От цей рецепт, в принципі, потім використовували всі російські володарі. Ну, єдине, що от жадібність Петра, що він все-таки не заплатив ці гроші. Він багато, до речі, європейців запрошував, як Лейбніца, до
до Росії, але ті, хто поверталися з Росії, вони так не дуже добре відгукувалися від того, що вони побачили. І тому, якщо казати про ефективність петровського піару, то я б не сказав, що вона була на високому рівні. Так, в Європі існує міф про Петра І, але він створений вже пізніше, після смерті Петра, зусиллями радше радників його доньки Єлизавети Петрівни, яка прийшла до влади через певний період, була там Анна Іванівна і інші. А от коли прийшла Єлизавета Петрівна, то вона була, що вона як донька, звичайно, шанувала свого батька Петру, вона створювала цей міф. Вона створювала як всередині країни, так і назовні. І тут, я б сказав би, в неї ключову роль зіграв її такий фаворит. Тоді було прийнято, що в володарки мають бути фаворити, а у володаря фаворитки подору. Людовіка 15. От, і її фаворит Іван Шувалов. Це один з фаворитів, ми знаємо більше про Розумовського, але Іван Шувалов був теж фаворитом, і він якраз зробив оцей дуже важливий в історії російського піару крок. Він вирішив, що оці всі пасквілі, які розповідають про Росію, якісь там не дуже приємні речі. Проте їм треба протиставити щось таке важливе, монументальне. І він, скажімо так, зробив цей крок. Він вирішив замовити історію Петра Великого в Вольтера. Тобто, щоб відома людина написала історію Росії. Написала історію, розповіла, як це було насправді, в розумінні росіян. Вольтер, в принципі, поцікавився історією і Петра І, він вже написав до того історію Карла XII. От звідти дуже це відома фраза, яку українці люблять цитувати, і, в принципі, вона така дуже відповідає національній ідеї, я б навіть побоявся цього слова, український, що Україна завжди прагнула свободи. От, це з вольтерівської історії Карла XII. Він цікавився і Петром, він навіть видав анекдоти про Петра, такі, я кажу, що в Європі не надто там шанобливо ставилися до Петра в той час. А от Шувалов, знаючи про це, вирішив просто замовити. Тобто теж це, що із Лейбніцем в Петра І, знайти людину, властителя дум, заплатити йому гроші, отримати результат. І Вольтер взагалі був такий людиною, прямо скажемо, падким на деньги, як кажуть росіяни. Так от, він охоче взявся за цю роботу і навіть якось писав там в листі Шувалову, що він зробив з нього росіяна. Але з Вольтера? З Вольтера? Вольтер сам зізнавався, що Шувалов зробив з нього росіяна. Але, знаєте, як для роботи потрібні матеріали, і він звертався до Шувалова за матеріалами, і відповідно йому там намагався узгодити з ним рукопис, все-таки замовник. От, і з'ясувалося, що уявлення Вольтера про те, як правильно писати з історією, з уявленням російських, так мовити, владоморців, не дуже співпадають. Вони в будь-якому навіть нейтральному міркуванні щодо Петра, Вольтер же ж людина така, співець свободи, як вважають, він намагався це зробити так, щоб це виглядало як об'єктивна історія. Звичайно, при цьому не забуваючи про замовлення. А росіяни в кожному зауваженні вбачали якийсь або там наклеп, або підступ. І дуже довго він узгоджував цю історію Петра Великого. Там в нього було багато рецензентів, в тому числі Ломоносов, який, як відомо, був патріотом таким, що там з норманістами воював і так далі. Можливо, неправда, але головне, щоб вона була патріотична. І от, чесно кажучи, ці замовники трошки піддістали, і він фактично її не закінчив до заправління Єлизавети. Але, знову-таки, як і з Петром,
ну, виробили технологію, вже цю технологію міг скористатися хтось інший. Ну, кимось іншим вийшла Катерина ІІ, яка взагалі намагалася розіграти оцю, як Петро розповідав всім, що він реформатор великий Росії змінив. І Катерина вважала себе такою, ну, будувала собі імідж освіченої монархії. Тоді була взагалі модна ця ідея, ну, завдяки Фрідріху Прусському другому або великому. Але вона, ну, і вона сама була німкиня, тому вона це дуже добре знала, вона була знайома з Фрідріхом. І вона хотіла, щоб в Європі її уявляли як таку освічену монархію. Вона переписувалася не лише з Вольтером, вона там з усіма цими просвітителями переписувалася. Але Вольтер в неї просто закохався. От, знаєте, при всій любові його до грошей, одними грошима це пояснити не можна. Він розповідав, що він отримує насолоду від спілкування з нею, що він мріє лежати біля її ніг, ну і так далі. Тобто там навіть таке підлабузництво, назвав її Семірамідою. Але знову таки, чому так відбувалося? Ну, можливо, він чоловік, вона жінка, можливо, закохався насправді. Але з моєї точки зору, от Катерина набагато краще, ніж Петро, вміла грати от на цих, так би, внутрішніх інтенціях. І вона робила все, щоб виглядати, що вона дослухається до порад Вольтера і діє так, як мріє Вольтер. Власне, навіть її оця зовнішня політика, коли вона почала війни з турками, був Вольтер у захваті. Він був таким, чесно кажучи, ксенофобом, він і євреїв недолюблював, але євреїв, принаймні, він був проти того, що їх спалював. А от проти турків він був налаштований категорично, вважав, що їх треба знищувати. Він написав якось Катерині, що чим більше вона знищує турків, тим більше продовжується його життя. От. Ну і, звичайно, політика всередині країни його абсолютно захоплювала. Він вважав, що вона змінює варварську країну за цими рецептами просвітителів. І, власне, завдяки Вольтеру, і не лише Вольтеру, але Вольтеру насамперед, був створений так званий, не так і називається в історіографії, називається російський міраж. Тобто уявлення про Росію, яке, можливо, зовсім не відповідало дійсності, але воно існувало в головах цих просвітителів і фактично перетворювало їх на піарників Росії. Ну, от дуже поширений такий термін, ну, вже 20-го століття, який часто приписують Леніну, хоча в жодному з своїх творів він не використав, корисні ідіоти або корисні бовдури, якщо більш українською. Тобто, фактично, просвітителі були оцими корисними бовдурами в руках Катерини, і Катерина була тією людиною, тією головою корисні, яка створила цю мережу навіть цих корисних бобудрів, яких використовувала Росія для свого, так би мовити, рекламного просування. Ну, і не тільки рекламного, в принципі, вони виконували певні політичні завдання. Та ж анексія Криму, наприклад, пройшла так блискуче, не викликала жодних заперечень практично в Європі. Окрім французів, але знову таки французи зробили це дуже так м'яко, нібито, ну, порушила, звичайно, Росія договори, і це не дуже добре, ну, але знову таки, що робити? От, і певною мірою це було зроблено саме завдяки цьому піару, який робила Катерина. Інша справа, що, так би мовити... Ми говоримо про Крим часів Катерини. Так, це важливо, я підкреслюю для наших глядачів, на всяку випадку. Єдине, що на чому це закінчилося певною мірою, це тоді, коли в Європі вже спалахнула революція, перша французька, потім польська, і, ну, так би мовити, вже було не до піару. Катерина справді перелякалася і почала придушувати особливо польське це повстання.
з усією жорстокістю, що вразило Європу, звичайно, значною мірою розвіяло цей російський міраж, який існував. Але до того справа була зроблена. І фактично ця мережа була створена, і далі за такими ж рецептами діяли інші монархи. Хоча насправді там була трохи протилежна ситуація. Той же Олександр, він коли прийшов до влади, це відомий анекдот, що він сказав, що буде все як за бабусі. І щодо використання європейських інтелектуалів, воно і справді відбувалося як за бабусі, тобто як за Катерини, але з іншим знаком, іншим вектором. Бо Катерина, вона будувала імідж європейки на престолі варварської країни. Да? Тобто вона була нібито по один бік з просвітителями, да? З прогресистами. І вона змінювала Росію за європейською моделлю. Це подобалося, звичайно, Вольтеру і його, так би мовити, приятелям. Ну, знову-таки, подобалося, знову-таки, за гроші. Катерина ніколи не шкодувала грошей. Це була дуже, дуже смішна історія з Дідро. Що як Дені Дідро, вона намагалася залучити на свій бік. Теж грошима, він сказав, ну, давайте, що ви такий великий просвітитель, я хочу вас взяти як вихованця мого сина, ну, Павла тоді. Ну, та ж модель, що Філіп взяв Аристотеля, щоб виховувати Олександра Великого. От, Дідро щось не дуже захотів, відмовився. Тоді Катерина дізналася, що він продає свою бібліотеку. Ну, тому що він грошей потребував. Вона купила цю бібліотеку, привезла до Петербурга, привезла її. І вона призначила Дідро, так мовити, доглядачем цієї бібліотеки. Ну, і, відповідно, призначила йому там виплати. І Дідро вже не міг відмовитися, він приїхав до Росії. Щоправда, він там пробув не дуже довго. Бо, знаєте, все-таки виявилося, що всередині Росії виглядає зовсім не так, як ззовні. І поїхав все-таки, навіть там в одиниці не було в Катерини. Але вона от так купувала. Але, повертаючись до Олександра, Олександра була зовсім інша модель. Бо він вже не цивілізував варварську Росію, так би мовити, а він захоплював Європу, до речі, на британські гроші. Боровся з Наполеоном, з революцією і, зрештою, встановив контроль Росії над Європою. Фактично, після того, як російські війська зайшли до Парижа, фактично вся Європа, ну, можливо, за винятком Британії, звичайно, була під контролем росіян. Ну, Олександр був, звичайно, людиною розумною, він розумів, що утримувати все це просто однією силою неможливо. І він використав рецепт бабусі. Але, звичайно, він вже не міг апелювати до, так би мовити, цих до цієї прогресивної публіки, просвітителів, чи, точніше, вихованців просвітителів, бо це вже інше покоління. Але він зробив ставку на консерваторів. І його таким Вольтером, як Вольтером для Катерини, для нього був Вольтером Жозеф де Местер. Це сардинський посол в Петербурзі, якого вважають засновником європейського консерватизму. І якщо Вольтера приваблювала в російській володарці те, що вона змінювала Росію, то у Деместра була протилежна, він взагалі був таким опонентом просвітителів, і в нього була зовсім інша мотив. Він казав, навпаки, не треба нічого чіпати. Хай Росія залишається такою, як є. Бо вона таким чином мине тих спокус, які є в Європі. І, можливо, Росія поверне Європу до цих традиційних цінностей, які були втрачені завдяки просвітителям і під час революції. І оця ідея Священного Союзу, хоча сам Деместр виступав проти цього Священного Союзу, вона, в принципі, є продовженням, ну, Олександрового розуміння ідеї Деместра. Це був спосіб контролювати Європу так, щоб Європа сама хотіла цього контролю. І, власне, на Олександра, а потім на Миколу молилася вся консервативна Європа, монархи, які
вважали, що тільки завдяки Росії вони повернули собі владу. Ну і вся ця публіка, яка мріяла про повернення старого режиму. І це теж був, тобто це був рецепт катерининський, але використаний з іншим вектором, але з тією ж метою. Корисні бовдарі на службі Росії. І все було дуже добре до певного моменту, коли один з таких інтелектуалів, чи принаймні прихильників Росії, надто щиро поставився до своїх поглядів. Це був відомий французький маркіз Астольф де Кюстін, який, власне, був за поглядами консерватором. Ну, в нього батько і діда стратили, під час якобінського терору, і відповідно він революцію ненавидів і вважав Росію такою зразковою монархією, і в нього була мрія поїхати в Росію, подивитися, як це виглядає на батьківщині цього його ідеалу. І він приїхав до Росії, в Росії знали, що він дотримується таких поглядів, приймали його на найвищому рівні. От. Ну, він приїхав, подивився і був просто заскочений. Він зрозумів, що все, що розповідають про Росію в Європі, абсолютно не відповідає дійсності. Назвав Російську імперію державою фасадів, за якими немає нічого, окрім цього цієї сваволі влади і рабства підданих. Причому рабства не тільки кріпаків, а найвищих сановників. І фактично він приїхав, повернувся, ну, якщо не республіканцем, то майже лібералом. І через кілька років він написав книжку, так називається, «Росія в 1839 році», в якій виклав всі свої ці міркування, спостереження, і книжка була справила, ну, тобто, в таке враження вибуху, знаєте, вона дуже була популярна, вийшла тільки французькою мовою, було 4 видання офіційні, 4 неофіційні. І загалом там наклад склав 200 тисяч. Це для Європи 19 століття просто неймовірний бестселер. Ну і, звичайно, це був такий репутаційний удар по імперії російській. І не тільки Микола, навіть наступний цар, вони змушені були постійно шукати спосіб, як це подолати оцей ефект, який справила ця книжка Кюстін. І, до речі, один з людей, який запропонував, ну, там було дві, так би мовити, пропозиції. Перша була пропозиція Сергія Уварова, це міністр освіти Росії, вважається автором тієї формули російської, єдиної. Це самодержавство, православ'я, самодержав'я, народність. До речі, це переінакшена формула Жозефа де Местра, який теж казав, ну, формулював аналогічну формулу на противагу французькому революційному гаслу «Свобода, рівність, братерство». Явно, так мовити, антитеза. І от він Уваров, ну, звичайно, це було узгоджено з Миколою першим, як законодавцем. Так от Уваров запропонував протидіяти Кюстіна, ну, як, знаєте, як казала героїня однієї радянської кінокомедії, дать в лапу. Ну, власне, це традиційно для Росії. Ну, звісно, не мається на увазі дати в лапу не Кюстіну, а знову-таки той же рецепт. Знайти якогось автора, відомого, з репутацією, і замовити йому книжку. Як Шувалов замовляв Вольтеру, так чому не замовити таку ж книжку? І оця книжка, так вона, ну, якщо не знищить Кюстіна, то принаймні так компенсує, нівелює його вплив цієї книжки, яке справила на європейську публіку. І дуже цікаво, що Уваров, коли це обґрунтовував, він
він був впевнений, що в Парижі всі, все продається і купується. Ну, це знову таки традиційне російське ставлення. Вони екстраполюють власні, так би мовити, власний спосіб життя. Вони вважають, що всі такі. І якраз дуже пощастило певною мірою Росії, бо тут якраз історія була, ну, мабуть, відома багатьом. Анре де Бальзак закохався в Евеліну Ганську. І він якраз саме у цей момент він звернувся до посольства російського з проханням, щоб йому надали дозвіл на приїзд до Росії. І радісний посол каже: о, у нас вже готовий цей. Але от Уваров, коли пропонував, він недооцінився таки, що Франція – це не Росія. У Франції існує громадська думка, досить самостійна. Знову таки, під впливом того ж Кюстіна знаходиться, хоча Франція тоді була ще монархією. І як тільки дізналася про те, що Бальзак взагалі їде в Росію, ну, не знала там про перемовини з ним, але преса одразу, ну, зрозуміло, чому він їде. Бо Кюстін тут розповів всю правду, а, значить, очевидно, Бальзаку дали гроші, щоб він виправдав імперію, розповів, що все не так, як бачив Кюстін. І, значить, то проект на цьому закінчився у Варшаві. Але, знаєте, багато талановитих людей в Росії. І був такий тоді старший секретар, він займав посаду, старший секретар російського представництва в Турині, оце звідки Деместер до Росії їздив, був послом. А він був в посольстві російському в Турині, Федір Тютчев. І в нього там була ситуація. Він взагалі був такий любвеобільний товариш і дуже кохав першу дружину, але при цьому мав коханку. Дружина дізналася про коханку, намагалася там звести рахунки з життям, захворіла і зрештою померла. Він дуже-дуже страждав, навіть казали, що він посидів. А через рік вийшов, тобто подружився на цій коханці. Це його друга дружина була. І от була така дивна трохи історія, що він нібито без дозволу міністра поїхав до дружини у Швейцарію. Мало не втік. І ще при цьому якось пропали якісь шифри дипломатичні, таємні, які були в посольстві. От. І ситуація така, що його одразу, звичайно, не сироди справи сі звільнив з посади, але йому хотілося повернутися на посаду. Він приїхав до Петербурга, а в Петербурзі була його перша кохана. І він присвятив свого часу цій відомий, знову таки, багатьом з кінофільму радянського, відомий роман, знову не взагалі відомий, не тільки за кінофільмом. «Я встретил вас», да? «Я встретил вас», і все було. От, цей вірш він присвятив оцей своєму першому коханню. І, а він приїхав до Петербурга, а вона якраз там була, вона дружиною була посла. Він тоді був ще в Мюнхені, вона була дружиною посла Баварського. І її дружила з, ну, в таких гарних стосунках була з Олександром Бенкендорфом. Це шеф жандармів і начальник цього третього відділення імператорської канцелярії, тобто спецслужб російських. І вона звела Тютчев з Бенкендорфом. І Тютчев, прагнучи довести, що він такий патріот, що там шифри, це не просто, просто зникла якась там дивна ситуація, а він насправді глибокий російський патріот. І він запропонував іншу ідею, що у Варова була ідея купити когось з французів, то він запропонував навпаки організувати таку мережу прихильників в самій Європі, ну, в Німеччині, зокрема, і через них, які... Він каже, що в мене є знайомі, які вже готові поступити до роботи. І вони мали писати в європейській пресі, в газетах, ну, такі прихильні статті, для прихильні до Росії, які б оправдовували Росію. Таким чином знівелював цей ефект Кюстіна.
В певною мірою це продовження цієї практики з цих корисних бовдурів, саме як мережі. І Пенкендорф загорівся, і Микола там сказав, що добре, і навіть заплатив тому 6 тисяч рублів тючу так з барського плеча. І, але щось там не дуже вийшло. В результаті там Тютчев сам писав ці статті, ну такі бойові статті. Але другий момент, який запропонував Тютчев, який спрацював краще, це була історія, що він казав, що от Росія не має в Європі бути лише, тобто, що вона панує над Європою лише завдяки багнетам. Треба показати, що Росія має і видатну культуру. Ну, культура була в такому започатковому стані тоді російська, і сам Тютчев це визнавав, до речі. Але все-таки почали вкладатися і сам Тютчев, і його такий молодший товариш Іван Тургенєв. Він теж жив переважно в Європі, і він займався саме популяризацією. Ну, Тургенєв не тільки власні романи писав, вони досить були відомі в Європі. Це фактично перший російський автор, який став відомий в Європі, ну тому що він володів французькою, жив в Європі. І от почалася популяризація цієї російської культури. Але знову таки, обидва варіанти, і Уваровський, до нього потім кілька разів поверталися, запрошували Дюма, запрошували Теофіла Готьє. Причому з Готьє там був цілий проєкт, що він мав писати статті, і які б супроводжувалися, ну, про скарби російської культури, які б супроводжувалися фотографіями. Ну, Олександр ІІ, тоді вже Олександр ІІ був при владі, він щось там вирішив заощадити, і проєкт так і не був реалізований, обмежилися лише, власне, цим тревел-блогом Готьє, який, ну, так, відпрацював, тобто гроші він отримав недарма. Тобто це один проєкт, а другий проєкт – це от поширення, популяризація російської культури. Але, що найцікавіше, ефект, найбільшого ефекту вона досягла тоді, коли у Франції з'явилася потреба укласти союз з Росією, ну, тому що тоді утворилася Німецька імперія, і Франція дуже остерігалася, що на цьому не закінчиться, і Німеччина там зможе повторити, кажуть росіяни. От, і треба було укласти союз з Росією. Але питання в тому, що ми знаємо, як громадська думка до Росії ставилася. І взагалі після наполеонівських війн, і після Кюстіна, і після Кримської війни вже тоді вона відбулася. Тобто це була така деспотія в розумінні французів. І от потрібні люди французькі, вони інтелектуали, вони знайшли вихід із ситуації. І вихід полягав в тому, що от вони підхопили цю ідею популяризації російської культури. І це нібито, знаєте, створювало таке розмежування, яке дуже часто використовується зараз. Ну, тобто є влада, є режим, а є народ. І велика російська культура. Ну, тоді великою її не називали, пізніше стала великою. Але, знову таки, і нібито царат поганий, а народ і діячі культури, вони хороші. Ну, як ж можна виступати проти культури? Тому ми укладаємо союз не з царем, а з великим російським народом. І оця ідея спрацювала, і саме тоді народилося оцей російський міф про велику російську культуру. Я б сказав, що тут дві людини зіграли таку ключову роль. Один – Анатоль Леруа Бульо. Він написав велику працю, вона називалася «Країна царів», або «Держава царів», або «Імперія царів», яка була такою, знаєте, своєрідною ремінісценцією на Алексіса Токвіля «Демократія в Америці», дуже популярна у Франції в першій половині 19 століття. А тут така ж історія, тільки про Росію. Що нібито, так, звичайно, є там певні недоліки в Росії, є там самодержавство, але сама Росія дуже велика, потенційно потужна і значна держава, з якою треба дружити. І друга людина – це Жен Мельхіор
Девігє, він був секретарем посольства французького в Петербурзі, і він у 1976 році він видав книжку під назвою «Російський роман». І от він фактично він познайомив широку французьку публіку із Гоголем, з Достоєвським, з Толстим. І, власне, я його вважаю творцем цього міфу про велику російську культуру. Але знову-таки, це була абсолютно політично вмотивована комбінація з одного боку, з боку французів. З іншого боку, на чому зіграли росіяни? На тому, що багато людей в Європі, особливо інтелектуалів, ну це властивість інтелектуалів, були налаштовані критично до тодішнього європейського суспільства. Ну, там, починаючи, ми знаємо, там, з Дікінса і Текерея, було, так мовити, властиво критикувати капіталістичну цивілізацію, Захід, ну і було за що, як кажуть. Але, ну, якщо ти щось критикуєш, має бути альтернатива. І от таку альтернативу вони знайшли в Росії. Не в справжній Росії, звичайно, де відбувалися жахливі речі в порівнянні з капіталістичною Європою, а у таку уявну Росію, яка нібито має якусь інші цивілізаційні підходи, там така нерозгадана російська душа, взагалі духовність, це краса православної, так мовити, православного обряду. Ну, знаєте, є цей Райнер Рільке, коли поїхав до Росії, то він написав, що Росія межує з Богом. О, Боже. Певною мірою ми можемо це зрозуміти, бо це він написав після відвідин Києва. А Київ тоді був таким богомольним центром. І, мабуть, на нього сильно це справило враження. Але, знову-таки, Росія була таким іншим, якому інтелектуали приписували привабливі для них риси. І цим, власне, Росія скористалася в створенні, знову таки, людей, які співчувають, можливо, не царату, можливо, тільки народу, який страждає від цього царату, російській культурі і так далі. І ця мережа спрацювала, коли Росії було потрібно шукати союзників в Європі. З іншого боку, з царатом це зіграло поганий жарт, в тому сенсі, що ті інтелектуали, та інтелігенція, яка все-таки не любила царів, вона, оскільки вона підтримувала російську культуру, при цьому вона почала вкладатися в революціонерів, які боролися з цим зарадом. Ну, взагалі, ідеальна схема. Да? Народ страждає, культурні діячі, знову ж таки, там, ну, Достоєвський, він був лояльним до влади, а от там Толстой, який такий напівопозиціонер, там, Максим Горький, взагалі революціонер. І вони почали вкладати. Горький там їздив в Сполучені Штати, зустрічався з Марком Твеном, отримував гроші. Бо такий, знаєте, такий фінансовий, я називаю, фінансовий пилосос для соціал-демократів, потім більшовиків. От. І, ну, революціонери, так само, як і царський уряд, використовували користи бундерів в своїх інтересах тільки. А от коли більшовики прийшли до влади, то тут ситуація така, що вони поєднали, з одного боку, традицію російську, цю імперську, а з іншого боку, свої звички тягнути гроші за допомогою корисних бондарів. І вони створили таку, знаєте, вже досконалу схему. Причому вже Горького для цього не використовували. Ну, він такий, знаєте, був багаіскатель, а Ленін не дуже любив людей, які не лояльні до нього. Він стійкі борці, і він знайшов таку людину, яка була здатна поєднати. Це людина досить відома, він німець з Тюрінгії, Віллі Мюнценберг. Був лівим соціал-демократом, свого часу змушений був емігрувати до Швейцарії. Власне, там він і познайомився, вони познайомилися, Мюнценберг і Ленін, знаєте, як кажуть, в тому анекдоті, їдемо до Швейцарії, починаємо все спочатку. От вони це. Ця історія відома з пломбованим вагоном, до неї теж доклався Мюнценберг.
А потім, ну, нагадаю, може хто не пам'ятає, це історія про те, як російські революціонери, більшовики, головним чином, вони були в Швейцарії. А Швейцарія опинилася в оточенні з одного боку центральної держави, з іншого боку Антанта з Італією. І виїхати з Швейцарії було неможливо, бо їхати треба через будь-яку брати через воюючу країну. Знаючи їхню налаштованість проти уряду, звичайно, Антанта, країна Антанта би не пропустили через свою територію. А якщо вони поїхали через Німеччину, це означало, що вони працюють на німців. Ну, вони працювали на німців, але ну, не хотіли це афішувати. І тоді була зроблена така технологія, їх відправили в пломбованому вогоні, тобто вони не могли виходити з нього на території Німеччини. І це нібито гарантувало, що вони не є... не працюють прямо на Німеччину. В цьому пломбованому вагоні їх перевезли до Швеції, а в Швеції вони вже могли дістатися до Російської імперії. І так, власне, і сталося. І от Мюнценберг був одним з тих, хто організовував цей процес. Єдине, що він сам не міг поїхати, бо він був дезертиром, вважався в Німеччині, очевидно, його мали б зняти з потягу і відправити в армію, як нас жартував. Тому він залишився в Швейцарії. Але як тільки в революція відбулася і в Німеччині, то він його буквально вислали з Швейцарії до батьківщини. Він там став спартаківцем, це майбутня комуністична партія Німеччини, і створив Комінтерн молоді, це комуністична транснаціональна молоді. Він був молодою людиною. І приїхав до Москви, типу, чекаю вказівок. І приїхав він вчасно, бо в Леніна і більшовиків виникли проблеми. Вони ж організовували, одного боку, світову революцію, царство справедливості і так далі. Ну, завершилося все це там, буквально кілька років, і почався голод в Росії. Це відомий голод, він частіше кажуть про те, що голод був в Поволжі, він був практично по всій Росії, в Україні був не меншим. І голод, ну, звичайно, більшовики не визнавали, що це внаслідок їхньої політики. Ну, от така ситуація, розруха в головах, всі страждають. І, звичайно, це викликало хвилю співчуття у світі. Горький, знову ж таки, хоча він тоді був опозиційно налаштований до більшовиків, долучився. І всі почали допомагати жертвам голоду. Найбільше вклалися в цю ситуацію американці. У них була така організація, АРА називалася, Американська агенція допомоги. Вона допомагала не тільки Росії, вона допомагала Європі, бо там теж не все було в порядку. І от вона долучилася до надання допомоги жертвам голоду в Росії. І зібрала досить великі гроші, і Конгрес виділив спеціальну програму. І фактично американці врятували багатьох росіян і підданих Росії, тобто і українців також, від голоду. Але Леніна це, звичайно, не влаштовувало, бо що це таке? Ми то з буржуазією боремося, а вона нас від голоду рятує. І тоді вирішили створити альтернативу. І от Мюнценберга долучили до цієї справи, створили таку організацію, називалася Міжнародна робітнича допомога. Тобто, поки буржуазія збирає подачки, то і ми збираємо, але ж таку пролетарську альтернативу, збирати допомогу для голодуючих. Але ну, вона не дуже працювала, зібрали вони десь на порядок менше грошей, по-перше. А по-друге, ну, зрозуміла причина. А по-друге, ну, насправді ця організація, вона так коротше називалася Міжропом російською. Вона була потрібна Леніну для іншого. Це була така легенда, що вона допомагає робітникам, допомагає голодуючим в Росії, збирає допомогу від робітників європейських. Але ж з іншого боку, це давало привід, ну, якщо вони допомогли, то ми можемо допомогти. І таку мережу вони створили, за допомогою якого вони могли впливати на робітничий там соціалістичний рух в Європі, і не тільки в Європі, а до Японії доходить. Тобто таку мережу впливу. Другий момент, що вони створили, це вони почали займатися пропагандою. Це офіційна була історія. Мюнценберг купив, чи не купив, він там, що називається, за марку, викупив видавництво, створив таку мережу газет,
ілюстрована робітнича газета, це був такий флагман. Там працювали, до речі, дуже відомі митці, винахідники фотомонтажу. І багато, до речі, тих плакатів, які були надруковані, вони і досі там вважаються шедеврами мистецтва. От, і це була одна газета, але навколо неї було з десяток інших газет, не тільки в Німеччині, а й в інших країнах, які займалися пропагандою. І друге, на що вони звернули увагу, це на кіно. Люди, які цікавляться кіно, вони знають цю фірму, яка була створена. Вона називалася «Міжрапом Русь». Ну, не тому, що вони були такі великі русофіли, а в сенсі тому, що вони об'єднали ще дореволюційну соцстудію «Русь» з «Міжрапом» і створили таку кінофабрику, яка, ну, от, всі ці радянські найвідоміші фільми, вони були створені саме на «Міжрапом». Там «Еліта», «Закройщик Старшка», «Свято Святого Йоргена». Все це робилося на цій фабриці. А в Німеччині була фірма, знову-таки, яка належала Мюнхенберу, яка ще й поширила цей фільм. І дуже багато досліджень і жок про Мюнхенберга, саме як його називали генієм пропаганди, що він пропагував. Але, як на мене, це була, теж було прикриття насправді. Бо ми не можемо сказати, чи, наскільки ефективна була ця пропаганда. Так, вона була яскрава, була цікава, певною мірою, для спеціалістів, для фахівців. Але, ну, в нас немає, ми не можемо нічим виміряти ефективність цієї пропаганди. Але от другий момент, який був такий неофіційний, який, в якому Мюнхенберга вважають винахідником, це було от залучення цих корисних буферів. Ну, от, тут ми приходимо до людей, які використовували цей термін. Іноді кажуть, що вони не використовували цей термін, це вже після Другої світової війни, мало не в західній пресі було створено. Але першим, хто розповів про використання цього терміну, був Богдан Радіца, це хорват, який втік з Югославії, коли там до влади прийшов Тіто. І він каже, що комуністи так називають. І що в Югославії це називали, то очевидно, що в Радянському Союзі це було раніше, тобто, власне, цей міжвоєнний період, коли працював Мюнхенберг. Самого Мюнхенбергу приписують, знову-таки, це спростовувала його дружина, але теж приписують інший термін – клубин невинних. Чому? Так. Пане Олексію, а давайте ми на цьому поставимо три крапки. І на наступному тижні продовжимо нашу розмову, бо може ще багато про що їх сказати. І це дуже цікаво. Я вперше такі речі чую. Я думаю, що нашим глядачам теж буде дуже цікаво. І щоб не комкати це, давайте продовжимо на наступному тижні. Добре? Давай. Якщо ви не проти. Да? Тоді на цьому ми ставимо три крапки. І я дуже надіюся, сподіваюся на те, що пан Олексій Мустафін знайде на наступному тижні час продовжити розмову. І це будемо вважати першою частиною. Дякую. Олексій Мустафін був сьогодні з нами на зв'язку, за що ми йому надзвичайно вдячні. Звичайно, ми вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами.